Тут раніше було два банкомати Приватбанка. Так зручно. І тут так прохолодно завжди, не жарко. Але прибрали, бачите, тільки, щоб покласти гроші. Немає. Тут стояв один, а там стояв другий. Нема, на жаль. Архітектор красивий. Книгарня. Книгарня. Заходять деякі люди. Так, а я йду. Йду по серйозній справі. Я теж хочу бути охоронцем. Сів собі в тіньочку сиди. А лаве капає. Це щось в магазин чи привезли речі, чи вивозять.